і обнімали, і цілували, і бочки вина викатували на сповіли. І один його слава каже: братушка, якщо є у тебе якась погана гімнастерка, дай мені. Шеско Герман забрав. Визволяли концлагеря. Це була яка радість для людей, яких ми визволили. Моя дивізія теж визволила там десь в Альпах, в горах, де я про це написав. А печально, тому що при визволенні Європи загинуло наших бійців 1 мільйон. Цілий мільйон.